вітання в ефірі «Столичні новини». Новий глава держави офіційно вступив у права. Інавгурація новообраного президента Володимира Зеленського відбулася у Верховній Раді. На церемонії були присутні чимало іноземних гостей, серед них президенти Литви, Естонії та Угорщини, віце-президент Туреччини, глава парламенту Азербайджану та ще кілька десятків закордонних та українських високих представників. Після виконання українського гімну голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук зачитала офіційні результати голосування, після чого з рук голови Конституційного суду України Наталі Шаптали Володимир Зеленський отримав знак президента України, гербову печатку президента, булаву та посвідчення президента. Дорогі українці, після перемоги на виборах мій шестирічний син сказав: «Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент». І тоді це прозвучало як жарт дитячий. Але згодом я зрозумів, що насправді це істина. Тому що кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І це наш спільний шанс, за який ми несемо спільну відповідальність. І одразу ж після складання присяги, отримавши офіційний статус президента України, Володимир Зеленський оголосив про розпуск парламенту. Він також попросив народних депутатів сьогодні ж відправити у відставку голову СБУ, генпрокурора і міністра оборони. Про це Зеленський заявив під час урочистої промови з нагоди інавгурації з трибуни Верховної Ради України. При цьому він додав, що ці звільнення далеко не все, що нардепи можуть зробити за найближчі 2 місяці до дострокового припинення повноважень. Одразу ж після складання присяги новий президент прийняв командування військами, а в ці хвилини у Маріїнському палаці Володимир Зеленський з дружиною мають приймати привітання від іноземних делегацій. Пізніше в адміністрації президента Зеленський почне проводити двосторонні зустрічі з іноземними лідерами. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш надіслав листа новообраному президенту України Володимиру Зеленському, в якому висловив підтримку щодо мирного врегулювання ситуації на сході України. Також генсек ООН висловив переконання, що під час президентства Володимира Зеленського Україна буде і надалі мати гарні відносини з ООН. А вся команда організації в Україні при необхідності готова надавати всебічну підтримку у втіленні нашої державою цілей сталого розвитку ООН до 2030 року та, зокрема, сприяти проведенню реформ. Власне, яка зараз ситуація біля стін парламенту, розкаже Ірина Лавренюк. Вона на прямому зв'язку. Іро, вітаю знову. Тож, чи багато людей зараз під парламентом і яка загалом атмосфера? Саш, вітаю тебе ще раз. Ну, що можу сказати, справді вже бачили по трансляції на нашому телеканалі, що завершилася офіційна частина. І наразі попрошу оператора навести камеру та показати, що іноземні делегації вже очікують своєї зустрічі з новообраним президентом Володимиром Зеленським. А я нагадаю, що ці зустрічі пройдуть у Маріїнському палаці, де він разом зі дружиною спочатку познайомиться, а вже потім пройдуть двосторонні зустрічі. Тож можна сказати, що сьогодні понеділок і все ж такий робочий день. По атмосфері тут на площі поблизу Верховної Ради, поблизу Маріїнського палацу, можу сказати, що все ж таки люди залишаються. Люди, хоча туди ні журналістів, ні людей не пускають, трансляції звідти також немає, але люди все ж таки залишаються тут, натхнені цією атмосферою. Під час перегляду трансляції дехто навіть плакав, такі були сильні емоції. Загалом все спокійно, можу сказати, що патрульна поліція слідкує, чергує
діє досить посилено, також працює поліція діалогу, тому всі конфлікти були вирішені відразу на місці. Але, знову ж таки, хочу сказати, що люди налаштовані досить добре, досить позитивно, тому великих сутичок не було, а ми все ж таки продовжуємо, напевно, слідкувати за ситуацією, побачимо, можливо, Володимир Зеленський все ж таки ще раз вийде до народу. А зараз, Сашо, тобі слово. Дякую тобі, Іро. На прямому зв'язку була Ірина Лавренюк. 3,5 тисячі правоохоронців забезпечують публічний порядок і безпеку в Києві під час інавгурації. Серед них представники Нацполіції та Нацгвардії. Про це заявив перший заступник міністра Сергій Яровий. Крім того, на чергуванні у столиці перебуває близько 400 працівників ДСНС України та 90 одиниць спецтехніки. А столиця стоїть у заторах. Через прибуття численних міжнародних делегацій та гостей на інавгурацію новообраного президента частково перекрили рух транспорту в урядовому кварталі та на прилеглих вулицях. На Дніпровському узвозі, алеї Героїв Крут та парковій дорозі. Повністю перекриті лише вулиця Грушевського і частина Інститутської. Також тимчасово обмежений рух на проспекті Бажана, Південному мосту, на Дніпрянському і Набережному шосе. Через що на в'їзду міста утворилися найбільші затори, вулиці перекриті до завершення заходів. А мер столиці Віталій Кличко не захотів стояти сьогодні в заторах, тому на інавгурацію приїхав велосипедом. Відео опублікував у своєму Фейсбуці. Через обмеження руху низької вулиць сьогодні три автобусні маршрути курсують по-іншому. Автобус номер 55 їздить через бульвар Лесі Українки. 24-й автобус курсує від залізничного вокзалу до стадіону «Динамо», а маршрут 62-го автобуса до завершення урочистостей розділений на дві ділянки – від контрактової площі до стадіону «Динамо» та від Боцсаду до новогоспітального провулка. У КМДА просять киян враховувати цю інформацію та аби уникнути незручностей, обирати інші маршрути. І до подій на фронті. На Донбасі від опівночі станом на 7 ранку проросійські бойовики двічі відкривали вогонь. Зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів гатили у бік позиції об'єднаних сил поблизу Гнотового, а з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї біля Старогнатівки. Втрат сьогодні немає. Учора один наш військовий отримав поранення. Найманці Кремля минулої доби відкривали вогонь у бік укріплень Збройних сил України 11 разів. При цьому біля Троїцького застосували заборонені Мінськими угодами артилерійські системи калібру 100 мм, а біля Золотого – 4 міномети калібру 82 мм. Крім того, накривали вогнем з озброєння БМП, зенітних установок, гранатометів та великокаліберних кулеметів. І це все, про що встигаємо розповісти. Далі продовження марафону, присвяченого інавгурації. Сергій Дойко і гості студії вже готові коментувати сьогоднішні події, тож будьте з нами.